Цифрова революція охопила Грецію. Вже невдовзі державні установи країни повністю перейдуть в онлайн-режим. Кажуть, цьому посприяла пандемія та пакет фінансової допомоги від Євросоюзу. Найбільше цьому тішаться в міських центрах зайнятості, де рутинна паперова робота займала більшість часу. Вперше в електронному форматі почали працювати саме через коронавірус. Протягом буквально однієї ночі дві третини візитів стали непотрібними, адже значну кількість послуг тепер надають у цифровому форматі. Поки що тут розбирають стоси документів, але невдовзі, переконує прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс, це відійде в минуле. Провести цифрову реформу допоможуть гроші від ЄС. На відновлення після пандемії Афіни отримають від Брюсселя 32 мільйони євро, з яких щонайменше 6 обіцяють скерувати на діджиталізацію. В планах близько 400 проєктів – від прокладання оптоволоконних мереж і до посилення кібербезпеки та підготовки відповідних спеціалістів. Роботи попереду чимало. Приміром, користуватися факсами грецькі державні установи припинили тільки цього року, але в провінційних установах часто досі послуговуються старими комп'ютерами, які працюють із програмним забезпеченням, випущеним у 90-х роках минулого століття. Відтак високошвидкісний інтернет більшості з них недоступний. Головна мета – усунути причини, з яких платникам податків треба було особисто приходити до податкової служби, щоб отримати ту чи іншу послугу. Це критично важливо. Більшість греків похилого віку комп'ютерами не користуються. Попри це, перехід в онлайн-режим став вельми популярним. Приміром, близько чверті рецептів на медикаменти в Греції виписують у цифровому форматі. Для держслужбовців це також важливо, адже багато років поспіль у нас був лише фізичний архів, а тепер ще й в електронному вигляді. Ми не витрачаємо папір, а це вже велике заощадження. В Афінах переконані, реформи можливі і вже заговорили про крупні вливання від приватних інвесторів з-поміж зацікавлених компаній, зокрема й Amazon і Microsoft.